Віктор Цой. Легенда російського року. Символ епохи. Кумир мільйонів. Непримиренний і безкомпромісний. Я без слов, ночь без сна. Из области пришельца из космоса. Замечательная манера общения с толпами и тысячами, и миллионами людей. Он Витя Цой. Цього року Віктору Цою мало виповнитись 50. Він прожив усього 28 років, але його прихильники все одно стверджують – Цой живий. Він став справжнім героєм для цілого покоління людей. То, що вони роблять, було геніально. Буря! Скоро грянет буря! От Вітя був бурі. Цой здійняв бурю в суспільстві лише однією піснею. То, що ти хочеш, це, в принципі, велике щастя. На Цоя молилася молодь і побоювалась влада. Він був майже Богом. І справжнім шоком для всіх стало те, що Бог виявився смертним. Я, вероятно, перший раз задумався, що таке Цой, іменно після того, що там погиб. Сьогодні ви вперше дізнаєтесь, що насправді сталося на латвійській трасі 15 серпня 1990 року. Вони так і не зрозуміли, і не розкопали, як це і чому відбувалося. За півгодини людина не може заснути. Вважається призовою ця ідея. Чому батько і досі не вірить слідству? Тільки в моїй правді усі версії смерті Віктора Цоя. Смерті, що стала такою ж легендою, як і його життя. Чому без Цоя не хотіли жити і йшли за ним слідом? 45 самогубств через кумира. 45 зламаних доль. Невигадані історії, які пробивають до сліз. Та чи знають відчайдушні прихильники, ким насправді був їхній кумир? І чи готові вони почути правду? Вперше за 22 роки після смерті фільм не про Цоя героя, а про Цоя людину. Кожен грає свою роль. Віктор грав роль героя. Все ще намагаються якусь сверхідею знайти, а її не було. Вперше у моїй правді ексклюзивне відео, що ніколи не було в ефірі. Яку таємницю приховують кадри з домашнього архіву? Хто зліпив із простого хлопця рок-ідола? Хто заробив на цих піснях мільйонні статки? І кому була вигідна смерть Віктора Цоя? Лучше остатися героєм в своєму часі. Його час, так сказати, погибне. Неприваблива правда, про яку 20 років не наважувалися говорити вголос. Ребята, зараз ми поссоримося. До свидання. Дивіться у нашому фільмі «Віктор Цой. Життя як міф і смерть, яка стала легендою. Чому помирають герої?» П'ятнадцяте серпня 1990 року. Пів на першу дня. На 35-му кілометрі траси Слока-Талсі, що під Ригою, страшне ДТП. Автобус зіштовхнувся з легковиком. Темно-синій москвич розбитий вщент. Водій загинув миттєво. І в ньому складно було упізнати рок-ідола, на якого молилася уся молодь і недолюблювала влада. Його звали Віктор Цой. І йому було всього 28. Наші в глазах крики вперед, наші в глазах окрики стой. Він був першим після Бога, але все ж виявився смертним. І ця смерть потягла за собою цілий кривавий клубок. Країною прокотилася хвиля суїцидів. 45 самогубств за один день. Спроб піти з життя слідом за кумиром ще більше. Таке було якесь общее відчаяння тисяч людей, у всіх був просто шок. Вони так і не зрозуміли, і не розкопали, як це і чому відбувалося. Я маю в виду його гибель. Чи була загибель Віктора Цоя нещасним випадком? Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на це питання. В крові Віктора не виявили ані алкоголю, ані наркотиків.
Тоді чому автівка Цоя раптом врізалася в автобус? Припущень безліч. Офіційна версія слідства одна – заснув за кермом. Але батько Віктора, Роберт Максимович Цой, у це досі не вірить. Ну, саме бредова версія, звісно, їхав з рибалки. Там їхав всього, не знаю, десь полчаса, може бути, а то і менше. І от за ці полчаса він заснув. Вот это вот. Всем не нравится вот этот вот момент. «Моя правда» побувала у всіх знакових для музиканта місцях. Ризька траса, Латвія. Санкт-Петербург, Богословський цвинтар. Москва, стіна Віктора Цоя на Арбаті. Київ, озеро Тельбін. У це складно повірити, але вічно молодому Цою вже виповнилося б 50. А от Галина Михайлівна, колишня сусідка родини Цой, добре знала Віктора, коли той ще ходив під стіл пішки. Однак вперше, побачивши його на екрані, не повірила своїм очам. Адже той Вітя, якого вона бачила мало не щодня, героєм не був аж ніяк. От я навіть удивляюсь, що в піснях то у нього як-то більше такої напористості, такого, знаєте, бойового. Прийде такий тихенький, такий ласковий, такий мальчик, прямо от хочеться по головці погладити. Пестила і бавила маленького Вітю, здебільшого мама. Сьогодні Валентини Васильівни вже немає серед живих. 3 роки тому жінка померла від цукрового діабету. Але до останнього подиху із трагедією не змирилася. Це для мільйонів інших Віктор був кумиром, а для неї – єдиним сином. У Валентини Васильівни, звісно, горе було безмірне, розумієте? Сьогодні Роберт Цой згадує дружину із трепетом. А колись шлюб шкільної вчительки фізкультури та інженера корейського походження розбився вщент. Тільки-но Вітя пішов до школи, Роберт Максимович ошелешив новиною. Він покохав іншу жінку та йде з сім'ї. На Вітю дуже велике впечатлення, ну, вірніше, наверное, душевне таке потрясіння, це був розвод з отцом. І мені кажуть, що іменно у Віті це і произошло вот в этот момент большой перелом. Звісно, для нього було дуже трагічно. Это, я зараз вот розумію, таку боль я тоді, наверное, йому причинив. Пройде час, і серце Віктора краятиметься від того, що він сам завдасть такого ж болю своїй дитині. А поки ж хлопчик – невинний заручник сімейної драми. Аби не бачити маму засмученою, він ховається в своїй кімнаті. Цілими днями мовчить і ліпить з пластиліну. Скажіть, ваша любима ігрушка в дитинстві? Пластилін. Що з нього вийшло? Все. Якщо з пластиліну виходило все, то спілкування з однолітками у Віті взагалі не клеїлося. Дуже замкнутий мальчик. Якщо спросиш, він тільки «да», «ні», «все». Или так, посмотрит на маму. Мама иногда отвечает. Мама і відповідала замість сина, і готова була виконати будь-яку забаганку Віктора. Тільки заради того, аби у Віті був батько, Валентина Васильівна пробачила колишньому чоловікові зраду. Коли тато прийшов назад з каяттям, син був на 7-му небі від щастя. То, що вони з'єднувалися, це, звісно, звісно, Вітя. Тому що вона знала, що він дуже хотів, щоб отець був вдома. І він все время маму убеждав, що треба з отцом з'єднити. Я це зрозумів тоді, коли повернувся я, як він рад був. Вітя радів батьковому поверненню, бо міцне чоловіче плече йому потрібно було, як ніколи. Хлопчик регулярно отримував стусанів від однолітків. Лише за те, що зовні не схожий на інших. Його корейське походження завжди буде об'єктом глузувань. Навіть коли Цой стане мега-зіркою, Віктора дражнитимуть за його спиною лише за розріз очей. Вони стебались. Чупча услышав концерт «Акваріума», вирішив створити групу. Які шутки були? Я говорю, а хто це? Він говорить, так, да, кореєць один, Вітька Цой. Так він для мене і залишився, кореєць один, Вітька Цой. Пройде час, і за корейцем тисячі росіян ладні будуть іти на край світу. А поки ж мама водить сором'язливого Вітю до школи за руку.
І так до 5 класу. В дитинстві майбутній герой був зацькованим і відлюдькуватим. А дворову компанію та хлопчачі ігри Цою незабаром замінили пензлики і фарби. Неймовірно, але талановитий музикант ще й мав неабиякий художній хист. Нарисував для собственного удовольствия дома. Вот, по-моему, не собирався как-то йти професіональним путем художника. Він не збирався, але мама вирішила за нього. І за руку відвела сина спочатку до художньої школи, після 8 класу до художнього училища. Ми впевнені були, що він стане хорошим художником, там, живописцем, там, графіком. І Цой справді міг би піти цією стежкою, якби не одна обставина. До рук Віті випадково потрапляє заборонена платівка «Бітлз». Їх музика настільки захопила хлопця, що відтепер він малює не натюрморти та пейзажі, а їхні портрети в різних варіаціях. Один з них досі зберігає Роберт Максимович. Це те саме, як Бітлз, Бітлз нарисував. Чесно, от він себе намагався нарисувати. Навіть Цой написав. Ліверпульська четвірка змінює життя Віктора назавжди. Адже тепер він хоче бути схожим на своїх кумирів, грати музику та співати пісні. Ну, я думаю, що перші акорди гітари, звісно, я показав їм. Його, мабуть, як-то от увлекло і запало, мабуть, на нього. І він теж увлекся. И мне кажется, после этого и началось увлечение и гитары, и все. Захоплення гітарою було, а от самого інструменту поки що ні. Але Цой швидко виправив ситуацію. Тоді батьки хлопця якраз поїхали на відпочинок, залишивши сину кишенькові гроші на цілий місяць. Однак Вітя спустив їх в перший же день. Я не помню, сколько стоила гитара, по-моему, 96 рублей, 12-струнная. Что-то порядка 100 рублей ему оставили. Он побежал, тут же купил гитару, и оставшиеся 4 рубля проел в пирожковой, и потом отравился беляшами. Цілий місяць він ходив напівголодний, але щасливий. Акорди даються легко, свої мелодії приходять одна за одною, так само, як і рими. На ґрунті нового захоплення з'являються і перші друзі. Відтепер Вітя не сидить цілодобово в кімнаті, а бігає по тусовках. І врешті Цой добігався до того, що з художнього училища його відраховують за прогули. Коли от його вигнали з Серовського, для нас, звісно, трагедія була, але от ми не стали из него, понимаешь, вкручивать его руки-ноги, заставлять идти работать там. Вот он целыми днями дома лежал, вот, потолок смотрел, и именно в то время, тогда, вот эта вот песня знаменитая, я, «Мама, я без денег». Пройде якихось 5 років, і він, вчорашній нероба, що лежав на дивані, закликатиме людей до змін. Йому повірять. А поки ж Вітя соромиться власної творчості. Лежачи на дивані, він щось наспівує собі під носа. Але щоб заспівати на публіку власні пісні, навіть думати про це боїться. Та все змінює випадкова зустріч у електриці із Борисом Гребенщиковим, зіркою пітерського андеграунду. Два молодих парня їхали з гітарою. Вони кажуть, а можна ми вам споємо? Мої друзі йдуть по житті маршем. Я просто упав, як колода. Тому що таких пісень услышати я не ожидав, що я можу щось таке геніальне услышати. Хлопцем, що разом з Цоєм співав в електриці, був його друг Олексій Рибін. Гребенщиков він дуже сильно допомог, звісно. Вітер дуже стеснявся, дуже залежав від мнення окружаючих. Йому було дуже важливо, коли такий чоловік, як Гребенщиков, сказав, що Вітько, у тебе отличні пісні, тобі потрібно цим займатися. Заклик займатися Цой сприйняв по-своєму. Він пише нові й нові пісні, але їх чують тільки друзі. Гребенщиков хоч і не дав парубку віри у себе, але що далі робити з тією вірою Цой просто не знав. І невідомо, чи колись побачили б світ його пісні, якби не ця тендітна дівчина на ім'я Мар'яна. Я взагалі, от навіть, я б сказав, до зустрічі з Мар'яною, він взагалі
сторонился всіх дівчонок. А з Мар'яною як-то сразу. Вже 7 років, як Мар'яни Цой немає серед живих. Вона пережила свого знаменитого чоловіка на 15 років і померла від раку 2005-го. Але друзі так зворушливо переповідають історію їхнього знайомства, ніби це було вчора. Вони друг на друга запали мгновенно, просто як в кіно. Прямо от увиділи так. Всі були сильно п'яні, але це не помішало Мар'яні написати Цою на лбу номер свого телефону губною помадою. Він приїхав додому, посмотрел в зеркало, переписав цей номер на бумажку і на следующий день позвонив. Подзвонив і цим вирішив свою долю. Адже далі ініціативна дівчина бере справу до своїх рук. На момент знайомства Віті було 19, Мар'яні – 23. Вона вже встигла побувати у шлюбі і розлучитися. Закінчити архітектурний вуз та влаштуватися костюмером у ленінградський цирк. Інфантильний Вітя, в житті якого досі були тільки диван і гітара, на Мар'яну просто молиться. У захваті від невістки і мама Цоя. Тепер вона за сина спокійна. Валентина Васильівна просто передала Вітю в надійні руки Мар'яни. Вона як мама була, він як син. Тобто у них такий був розклад. І вона все за нього вирішала. Він любив, щоб його не трогали, щоб рішали всі бытові проблеми за нього. Вона вже була замужем, тому я думаю, що вона як би верховодила в цьому відношенні. У це складно повірити, але народний герой справді жив під Мар'яниним каблуком. І був зовсім не проти такого розподілу ролей. Мама, дружина, а згодом і продюсер. 3 в 1. Мар'яна була настільки пробивною, що незабаром вирішує навіть квартирне питання. Кооперативна малометражка ось у цьому будинку стала для подружжя першим власним житлом. От тут він вже. Тут все замазали, тут все було списано. В цій кімнаті Вітька з Мар'яною жили. Ремонт не робили, так? Да? Тут мало що змінилося за 20 років. Свіжі написи і на дверях квартири, хоча тут давно вже живуть інші люди. Але фанати дороги сюди не забули. Для них ця квартира – святая святих. Адже в цих стінах народилася група кіно. Ми п'ємо чай в старих квартирах. Ждемо літа в старих квартирах. Ініціативна Мар'яна, що втомилася від посиденьок з гітарою на їхній тісненькій кухні, підкидає Віктору та його другу Олексію Рибіну ідею. Годі співати для себе по тусовках. Вітяні пісні мають почути люди, тим більше на цьому можна ще й заробити. У час, коли рок-музика офіційно заборонена, в моді так звані квартирники. Виступи по домівках за символічні гроші. То есть легальных концертов рок-музыки не было, афиш с надписью рок-группа тоже не было. Да, это была основная форма тогда, потому что других не было. Других вариантов просто не было, негде было выступать. Это была такая же единственная возможность артисту заработать 20 рублей. Моїй правді вдалося знайти організатора першого квартирника Віктора Цоя. Павло пригадує, що з ініціативи Мар'яни вхідний квиток замість стандартного 1 карбованця коштував цілих 5. Но на эти 5 рублей прилагалась бутылка сухого вина и плавленые сырки. Они так по периметру комнаты были через метр поставлены по 2 бутылки сухого и по 4 плавлених сырка. Они отыграли замечательный концерт. Мене всього кілька років, і замість квартирників на 20 осіб Цой збиратиме багатотисячні стадіони. А у наш час його пісні співатимуть навіть англійською. Якби мову, якою співає Віктор Цой, розуміли в усьому світі, він був би мегазіркою. Але всім, кому я давав послухати цю музику в Америці, вона дуже подобалась. У таланті Віктора ні на мить не сумнівалася Мар'яна. Це саме вона наполягає на тому, аби Цой на квартирниках не зупинявся. Мар'яна знаходить гроші на перші професійні інструменти та перші студійні записи групи. Помагав, організовував концерти, робив їм імідж. Йому треба було просто допомагати. Сажати в поїзд, условно говоря,
чтобы он не перепутал вагон. Марьяшка занималась тем, что когда у Вити был концерт, она, как жена его, смотрела, чтобы он получил деньги. И она, как женщина, была зубастой и никому не спускала. Была хорошим мастером обращения, кстати, с цирковым кнутом. Нарешті справа дійшла навіть до виїзних квартирників. Слава групи «Кіно» доповзла до Москви та навколишніх містечок. Подружжя тріумфує. Цой бере до групи ще двох музикантів. І раптом лише один папірець перекреслює усі їхні плани. Віктор отримує повістку до армії. На дворі середина 80-х. Афганська війна у розпалі. Радянський Союз безжально постачає в епіцентр бойових дій свіжу кров. Коли згодом на хвилі перебудови ця пісня збурить усю країну, Цоєм захоплюватимуться справжній герой. Не інакше, як служив в Афганістані. Насправді герой пороху і не нюхав. А від армії його сховала Мар'яна у божевільні. Через психушку как-то там с Мар'яной отмазались от этой армии. Мар'ян, вот она придумала эту аферу из психбольницы. Уговорили его, чтобы он на месяц сюда лег. Я не знаю, как он сумел там вытерпеть. Ось у цих стінах Цой і провів той самий місяць. І дуже плідно. З психлікарні він вийшов з білим квитком для військомата і з кількома піснями на додачу. Дивіться прямо зараз, яка західна зірка перетворила Цоя на героя. Хто насправді винен у загибелі співака? І чому єдиний син Цоя довгі роки носив псевдонім? Якщо від армії рятувала психлікарня, то від роботи радянську людину не звільняло нічого. Будьте хоч тричі геній, а працювати за трудовою книжкою мусиш. А ким ви, собственно, працюєте? Машиністом в котельній. Це не важливо, ким він працює. Він музикант, прирождений музикант. Віктор влаштовується кочегаром. Але зарплати в 94 карбованці ледь вистачає на життя. Символічні гроші за квартирника йдуть на запис пісень та інструменти. До того ж Мар'яна приголомшує звісткою. Вона вагітна. А отже, дуже скоро займатися просуванням групи вже не зможе. Відтепер Віктор з Мар'яною вже не відчайдушні рокери. Дуже скоро вони стануть батьками. Сашу вони любили оба беззаветно. Этим що сказано. Саша Цой народився 1985-го. Саме цей рік стане для Цоя знаковим і переверне життя Шкеребер. До Радянського Союзу потрапляють перші відеомагнітофони, а разом з ними і перші західні бойовики. Здавалося б, до чого тут Цой і група «Кіно»? Однак «Моя правда» дізналася про одну пристрасть Віктора, яка врешті і визначила його долю. Короче говоря, Брюс Лі Цоєм буквально заболел. І всякий приїзд в Москву на какой-нибудь домашний концерт, он по нескольку раз смотрел вот эти два фильма с Брюсом Лі у меня «Войти в дракона» и «Путь дракона». Цой затер плівки касет до дірок. Він дивився на Брюса Лі, який нещадно розправляється з ворогами, а бачив себе. Але не у бійці, а на сцені. Вкотре в житті Віктор піддається впливу більш сильної особистості. І байдуже, що це лише образ з екрану. У мене висів на стінці маленький плакатик з Брюсом Лі, який він у мене навіть не випросив, а, можна сказати, отняв. Ще вчора однолітки дражнили Цоя Чукчею. А тепер такий самий Чукча на ім'я Брюс Лі став загальним кумиром. Віктор розуміє, свою несхожість треба обернути на свою родзинку. Варто лише трохи попрацювати над образом. Він займався пошуками образу. Це кажеться, може бути, талантливий парень вийшов на сцену, зарубив і все. Це так не буває. Це огромна робота. Це офігеть, яка робота. Щоб це все вистрілило на зал. Аби і у житті наблизитись до свого кумира, Цой йде займатися карате. Робить зачіску, як у Брюса Лі, вбирається у чорний одяг та грубезне взуття.
«Мінімум слів», «Загадковий погляд з-під лоба», «Ореол таємничості» і про нього заговорили. На імідж безкомпромісного рокера грають і підпільні концерти, які Віктор на свій страх і ризик починає давати в Петербурзі. В зали нас ніхто не пускав ні в які. Тут гроші отримати за концерт, об цьому речі взагалі не було. Це уголовна стаття була, по якій пішло, в общем, ряд артистів, включаючи там Льошу Романова із групи «Воскресіння» в Москві, який просто сів в тюрму. Жанна Агузарова за це ж. 7 років з конфіскацією майна. Ось мінімум, що загрожував за підпільні концерти. Але Цой на цей ризик йде свідомо. Віктор ще не підозрює, що його життя і творче, і особисте круто змінить один з гостей концерту. Сергій Соловйов, вже знаний на той час кінорежисер і шанувальник андеграундної музики, після виступу Цоя підійшов до нього із досить дивним проханням. Я говорю, ви можете цю пісню «Перемен» не піти год? Він говорить, чому? Я говорю, ну от я зараз починаю знімати картину, от, і я вам обіцяю, якщо ви її не будете піти, що картина буде закінчуватися цією піснею. Цой без вагань погоджується. Він ще не знає, що цей фільм піднесе його до небес. І в той же час безжально зруйнує його шлюб. Требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. Після прем'єри фільму «Асса» ця пісня здійняла дибки усю молодь. Адже змін хотіли всі, але тільки Цой сказав про це у повний голос. І миттєво став героєм. Це образ, який зробили в фільмі. Ніяких революцій у нього не було. Цой якраз був абсолютно спокійний. Кожен грає свою роль в житті. Віктор грав роль героя. Зігравши роль у фільмі, він продовжив грати цю роль і у житті. Тепер йому не давали проходу на вулицях, просили автограф і благали приїхати з концертами. І тільки дружина, яка все життя знала Цоя зовсім іншим, була неабияк спантеличена. Цой був зовсім другий чоловік. Міняючись сам, він хотів і поміняти свою спутницю. Ще вчора Мар'яна була для нього беззаперечним авторитетом, другою мамою, що водила його за руку по життю. Раніше Віктора це влаштовувало, але тепер почало дратувати. Цой раптом дивиться на дружину відсторонено і не впізнає. Мар'яна, так, условно говоря, вона огрубіла немножко. Життя її в цьому ленінградському рок-клубі обтісала. Вона стала з ними пити, що, безусловно, Цою не нравилось. Ну, не то, що любила, але вона не проч була, да. Зараз можна тільки здогадуватися, що ж насправді сталося між Мар'яною та Віктором. Але факт залишається фактом. На зйомках «Асси» Цой знайомиться із помічником режисера Наталією Розлоговою. Старша на кілька років Наталя полонила Віктора миттєво. Я думаю, що когда он встретил эту Наталью Разлогову, сразу полюбил, потому что по нему видно было. Вот как-то Цой, он прилипал к женщине, прикипал. Скорее он, чем женщина к нему. Он был, видно, однолюб и искал всегда себе в женщинах лидера. Он любил, чтобы, мне кажется, чтобы женщина немножко верховодила. Ось єдине спільне інтерв'ю Цоя та Разлогової. Парочку разом впіймали на кінофестивалі. Віктор дещо спантеличений запитанням журналіста. За нього фактично відповідає Наталя. Ви чувствуєте себе на чужому перу? Так, звісно. А чому? Все, що тут показують, це старого образця. Більше того, люди тут старого образця, включаючи молодих людей, які тут представлені. На цих кадрах Цой світиться від щастя. Але насправді душу Віктора ятрить несамовите відчуття провини перед дружиною та сином. Надто болючими для нього були спогади про розлучення батьків. Біль маленького хлопчика, що ховається від сімейних скандалів у своїй кімнаті, досі не відпускав. І тепер такого ж болю він завдавав сину. Віктор постає перед важким вибором – кохання чи батьківський обов'язок. І таки зважується піти з сім'ї. К літу 87-го року просто вже не було ніяких відносин.
Последняя наша бурная такая трещина была, когда он повез нас на юг. Мы остались, он уехал. И уже нас не встречал. Я нашла все силы как-то все это сразу понять. То есть я ему не строила никаких препонов. Насильно мне не будешь. Але рішучості Віктору вистачило тільки на те, щоб зібрати речі та переїхати до іншої жінки. Про офіційне розлучення він навіть не заводить розмови. До кінця життя Мар'яна залишалась його дружиною, а після смерті – вдовою. Чоловік, у якого, як відомо, в житті було дві жінки, ну так от. І якщо б це було інакше, наші журналісти розкопали, копати-то нічого. Була Мар'яна Цойна, Наташа Розлогова. И не появилось ни такой публикации о небрачных детях за эти 20 лет, о каких-то любовницах. Ні слова про коханок, але й про кохану Наталю Розлогову зараз мало що відомо. Кілька спільних фото з Віктором. Ось і всі спогади про 2 роки стосунків. Розлогова категорично відмовляється від інтерв'ю про Цоя. Після його смерті Наталя емігрувала до Америки, вийшла заміж. Довго мовчав, виховався від журналістів і син Віктора Олександр Цой. Хлопець майже ні з ким з оточення батька не спілкується, навіть з рідним дідусем. Навіть мені телефон не дає, тільки з-за того, що стоїть комусь дати, будуть всі знати. Йому не хочеться, щоб йому безперервно дзвонили. Тобто я хочу сказати, що дуже трудно бути єдиним сином Віктора Цоя. Понимаєте? От, це треба побувати його в школі, мабуть. У Сашки очень тяжелая жизнь. Имея такого отца, жить очень нелегко. Это ад. І ось ювілейний для його батька рік Олександр нарешті вийшов з тіні і дав перше телевізійне інтерв'ю. Зовні хлопець, як дві краплини води, схожий на маму – Мар'яну Цой. Від батька у Сашка хіба що музичний хист. Програміст за освітою Цой молодший відкрив власний рок-клуб. Я начал выходить из тени, перестал пользоваться псевдонимом и начал активно именно, ну как сказать, вести деятельность именно как я. Но я решил, что никуда я от этого не денусь. Надо менять фамилию и паспорт уже, что в принципе глупо. Либо уже начинать жить как бы по полной. А от музиканти групи «Кіно» обітницю мовчання, яку вони дали після смерті Цоя, схоже, порушувати не збираються. К сожалению, группа его, которая очень не любит разговаривать, которая могла бы очень много рассказать о Цое, я считаю, зря не говорит. Но это их выбор, что говорить. Моїй правді вдалося умовити на інтерв'ю гітариста «Кіно» і близького друга Цоя Юрія Каспаряна. Проте одне лише згадування імені останнього продюсера групи Юрія Айзеншпіса вивело музиканта з рівноваги. Давайте закончимо. Все, до свидання. І така реакція досить дивна. Адже саме Юрій Айзеншпіс колись перетворив маловідомих рокерів на мегазірок. Цой тільки-но переїхав до Розлогової у Москву. Айзеншпіс тільки-но звільнився з в'язниці, де відсидів 18 років за фінансові махінації. І якраз шукав собі хоч якихось підробітків у сфері тодішнього шоу-бізнесу. От скамеєчка, на яку я усадив Юрія Айзеншпіса і Віктора Цоя. В цілях знайомства і інтереса їх, відповідно, друг к другу. Юра много что сделал для кино, но то, что у Юры была своя точка зрения, у кино своя, и они никак не пересекались, это тоже правда. Ну, сложно найти две более полярные личности, чем Цой непрактичный и Айзеншпіц, ориентированный на денежки. І саме цей тандем таких різних людей виявиться неймовірно успішним. І саме ця співпраця стане для Цоя фатальною. Если бы не было Юра Айзеншпіса, то не было бы и трагической развязки, трагического исхода. Винен у смерті Цоя. Такі вигуки не раз лунали у спину знаному продюсеру. І цих звинувачень Айзеншпіс не міг собі пробачити до кінця життя. Адже він був для Віктора не лише продюсером, а й другом. Принаймні, так здавалося зі сторони. Ось ексклюзивне відео, яке ще ніколи не було в ефірі. Квітень 1990 року. Група «Кіно» на гастролях. Хлопці разом з продюсером відпочивають в лазні. На відео всі вони жартівливі, усміхнені, безтурботливі. Мене всього 4 місяці, і уся ця компанія виглядатиме чорніше ночі. 19 серпня 1990 року. Похорони Цоя на Богословському цвинтарі у Петербурзі.
Людському горю немає меж. Ці хвилини всі думають, як жити без Цоя. І тільки одна людина думає про матеріальне. Тією людиною був Юрій Ейзеншпіс. Я знаю, що він около могили во время похорон збирався продавати плакати. Це ужасно, це дико. Добавить что-нибудь еще? Ну, он был бизнесмен. Он сразу же через несколько дней после похорон обратился к родственникам, что пока все живо и горячо, давайте быстрее выпускать плакаты, давайте быстрее выпускать футболки. Ну, мы на этом много денег заработаем. Оці чорні дні виходить і чорний альбом. Пісні, що написав Цой напередодні смерті. Але випускали платівку вже без Віктора. З усиллями музикантів кіно і Юрія Ейзеншпіса. Дехто розцінив цей крок як спекуляцію на імені мертвої людини. Существує теорія, наскільки фізична гибель артиста впливає на його популярність посмертну. Якщо сходити з цієї теорії, то можна сміло говорити, що смерть Віктора була вигідна людям, які обладають правами на його творчество. Однак цілком очевидно, що за життя Цоя продюсер міг би заробити ще більше і мав на це повне моральне право. Он хотел сделать рок-звезду в западном смысле, со всеми атрибутами рок-звезды, там, стадионы, поклонники, фотосессии, продюсер, который, значит, там, организовывает все это движение вокруг него, толпы журналистов и фанатов бегающих. Гонорари в 20 карбованців за квартирник залишились в минулому. Після того, як Юрій Ейзеншпіс стає продюсером групи, заробітки Цоя за один концерт обчислюються тисячами карбованців. Зарабатывали они, будь здоров, какие деньги в последние 2 года. Там были покруче, чем у Пугачева и гонорары, например. Прізвище Цой стає культовим. За популярністю він друга людина в країні після Горбачова. Для Віктора та його групи відкриті будь-які двері. Нас вызвали на програму «Взгляд», позвонили сьогодні вечером, що завтра у нас будуть в Москві. Вообще нет билетов. Вообще. І тоді мені прийшлося сказати, що я лечу з Цоєм. Ну, естественно, там просто посадили в кабину пілоту. Ну, а іначе ніяк. А надо було летіти. Ось фрагмент тієї програми. Цой розповідає, як змінилося його життя після зустрічі з Ейзеншпісом. Я вже можу не працювати кочегаром, не кидати уголь, а можу займатися своєю музикальною діяльністю. Вот, тому що можу вже тепер, там, не пройшло там, 7 років, в кінці кінців, цим як-то обезпечити свою життя. Вчорашній кочегар став справжнім рок-ідолом. Насправді цього ідола виліпили 2 людини. Спочатку дружина Мар'яна, а потім продюсер Юрій Ейзеншпіс. Він майстерно відшліфував зірку та надав Цою блиску. Останній концерт в Лужниках зібрав 70 тисяч глядачів. Спеціально під це дійство навіть запалили олімпійський вогонь, який до цього горів лише тричі. Мы пришли к директору Лужников, сказали, хотим огня. Мы организовали вот такую красивую акцию включения, значит, огня в честь и Виктора Цоя, и в честь вообще вот этого всего грандиозного события, которое было. Символично. Віктор і справді перебував на Олімпі слави. Однак упиватися нею судилося недовго. Через 2 місяці після цього концерту Цой загине у автокатастрофі. І Юрій Ейзеншпіс таки виявиться причетним до його смерті. Что если бы не было Юра Ейзеншписа, то, возможно, что, скорее всего, бы, помимо всего того блеска, который был в карьере Виктора Цоя, не было бы и трагической развязки, трагического исхода. Потому что цепь событий, она, собственно, к этому и привела. Увы. А ланцюг подій був таким. На один з гонорарів Ейзеншпіс купує Цою автомобіль. Темно-синій москвич, радянська мрія. І на додаток дарує водійські права, яких Віктор не мав. Вчитися ж зірці було ніколи. Упущення Ейзеншпіса в тому, що він дозволив йому за рулем їздити. Ну, без навика особого вождіння. Водитель, звісно, я думаю, що він був неважливий. У мене ж машина була все время. Ну, його не доставити було. Я думаю, що це йому не давно було за рулем. А за рулем він сів по нужді, тому що в то время таксі не визвати було.
Зараз, після трагічної загибелі, близькі та друзі Віктора дорікають собі, що не вберегли, що не відмовили від задуму так швидко сісти за кермо. Олександр Липницький пригадує, як одного разу Цой навіть відмовився їхати до нього в гості. Ну, слушай, сьогодні така погода, я боюсь їхати скользко. І коли через місяців 5 він розбився, я вспомнив, що, видимо, він не до кінця себе чувствував уверенно, як водитель. А скорость любив, їздив швидко. Але того серпневого дня Цой їхав занадто швидко. Він поспішав до коханої жінки Наталі Розлогової та сина Сашка. Саме з ними Цой поїхав відпочивати до Латвії. Вранці 15 серпня Віктор вдягнув спортивний костюм та гумові чоботи, зібрав вудки і заходився будити сина, якого обіцяв узяти з собою на рибалку. Але так і не розбудив. Саша міцно спав. І зараз можна лише гадати, що було, якби хлопчик таки прокинувся. А з іншої сторони, двояка, якщо б розбудив, мабуть, їхав би тише. От так. Коли дитину везеш, по-другому їдеш. Шалена швидкість та нестача водійського досвіду – ось найбільш вірогідна версія смерті героя. На думку близьких, це набагато ймовірніше, аніж заснув за кермом. Вначалі ми не знали, що він розбився. Це тільки потім міліція нам позвонила. Тобто, папа їхав отак, а відсюди вискочив Ікарус. Вот так. Там був такий поворот, крутой довольно таки, і його винесло. От, мені здається, от це саме реальне, що могло бути. Ні, ну просто самый плохой в мире автомобіль, і вискакивая с обочины, його занесло по неопытности просто на встречную полосу, где ехал этот несчастный автобус. А там началась обычная похоронная суета. Морг, милиция. Транспорт. А в морге, когда мы открывали гроб, в морге уже в Ленинграде, мы с Натальей закрыли ему лицо. Черной тряпкой. Так обірвалося земне життя Віктора Цоя і почалась легенда. Легенда про бунтівника і героя, яким він ніколи і не був. Легенда про оскаженілий протест, який насправді був лише влучним попаданням в больові точки часу. Все ще намагаються якусь сверхідею знайти, а її не було. Жив чоловік, просто жив, просто сочиняв пісню і все. Може бути правильно, що Вітя залишився в тому часі. Наступало нове час, в якому не хотілося в нього, так сказати, переділуватися. Краще залишатися героєм в своєму часі. Він загинув і залишився ідолом, іконою, міфом. Насправді ж, уся історія Віктора Цоя не більше, ніж ланцюг випадковостей, збігу, везіння і, звісно ж, таланту. Двічі на рік, в день народження і в день смерті Цоя, у дощ і в спеку. Усі ці люди збираються, аби зайвий раз продемонструвати. Цой живий. Хоча навряд чи це потребує доведення. І маму свою поміни, у небеса всі вийшли. І жену Мар'яну поміни. Пусть талант живе.